соперника физкульт. Привет. Команде Голбастерс наш. Привет! Пожалуйста, 3 метра от мяча, пожалуйста. 3 метра от мяча, пожалуйста, да. Друзі, розпочався матч сільового дивізіону між колективами Голбустерс та Делойт. Склади команд Голбустерс. 9 номер Агдоро. Перепрошую, Агдора Алагебі, без номера Аль-Хаялі Дарит, без номера Гумбатов Ісмаїл, 6 номер Еранесан Давид, 10 номер Сахневич Андрій. І отак зразу. Ось так зразу, друзі, не встиг я озвучити склади команд, як команда Deloitte, перепрошую за тавтологію, забиває на першій хвилині зустрічі. Бульбін Олександр відкриває рахунок забитим м'ячам в цій грі. Подивимося, що буде далі. Так ось, продовжуємо зі складами Голбустерс. Другий номер – Скрипка Максим та третій номер – Кузьменко Антон. Склад команди Deloitte. Третій номер – Бульбін Олександр, автор першого голу на першій хвилині зустрічі. 19 номер – Вайчишин Олексій. 14 номер – Дністровський Віталій. 15 номер – Заяць Павел. 16 номер – Карийський Олег. Та 10 номер – Опенько Владислав. В таких складах прибули колективи на цю зустріч. Ну і подивимося, чим це все закінчиться. Поки що за 2 хвилини зустрічі вже один гол є. Непогано, можна бити, але ні. Але фол зі сторони Deloitte. І ось так, друзі, зразу рахунок зрівняно. Скрипка Максим через хвилину порівнює рівновагу в цій зустрічі. Дуже і дуже швидко все у нас проходить, друзі, в цій зустрічі. Удар і на місці кіпер команди Deloitte. Аут. Продовжується так. 25 сантиметрів. Смотри, смотри. Ще один удар, але не зумів зафіксувати його голкіпер. Але все обійшлося для Deloitte. А ось зараз удар повз ворота. Дуже інтенсивний початок матчу у нас. Сподіваюся, що така результативність триватиме протягом всієї зустрічі. Було б дуже цікаво за цим спостерігати. Зараз перехоплення біля чужого штрафного майданчика. Буде удар, є удар. Заблоковано і рукою собі підіграв. Карийський Олег
Це другий фол для команди Deloitte. І ще один удар, але свого влучає. Скрипка Максим. І ліворуч. Заяць з м'ячем. На Карийського. Тут є Бульбін. Буде удар. Далі по флангу передача йде. Назад. Треба вийти. Є удар, але над поперечкою. І третій командний фол для команди Deloitte. Дуже небезпечно, але голкіпер впевнено грає на виході, нейтралізувавши загрозу біля своїх воріт. Так, от 5 хвилин позаду, а вже 3 командні фоли у команди Deloitte. Треба обережніше грати хлопцям, аби не назбирати їх більше, ніж треба. До перерви ще один удар є. Закидання вперед, але не точне. 4 в 3 атака для Deloitte, але теж тут брак в передачі не дозволяє довести цю атаку до удару. Чотири гравця, що не було на мечі, і як наслідок аут для Deloitte. І ще один. Цей раз вже для Goal Boosters. Садись, Ігор. Садись і ближе кліво. Закидання на місце. Заяць. Буде удар. Скидання праворуч. Удар заблоковано. Буде другий удар? Ні. Через занадто багато ніг там було, аби м'яч через всі пролетів. Чому високий пресинг зі сторони Deloitte, і він дає команді володіння м'ячем. Скидка і удар здалеку. Помилка при передачі, але не вдалося скористуватися цим. Кутовий для команди Deloitte. Закидання вперед. Встигає голкіпер вибити м'яч в аут. І це перший командний фол для Goalbusters. Дністровський ліворуч. Заяць з м'ячем. Непогано в дотик вперед, але вже гострий кут. А зараз можна бити, але замість м'яча влучає в ногу Бульбін. Кутовий для Deloitte. Ще один. Вже вкотре з цієї позиції намагаються гравці Deloitte. Зробити небезпеку, а зараз вдалося. І стійка рятує Goalbusters від другого пропущеного м'яча. Можна бити.
лише кутовий. Можна? І виходить на ударну позицію Ренесян Давид. І четвертий командний фол для Делойт. А пройшло лише 9 хвилин. М'яч залишив межі поля. Перехоплення від Делойт. І у команди Делойт вже 5 командних фолів. Ось так швидко хлопці назбирали цих порушень. Удар повз ворота. 5 фолів, Делойт, акуратно! Так, ще більше половини першого тайму попереду, а команда Делойт вже не має права на помилку. Інакше буде пробиватися 10-метровий. Ну а ось зараз вже фолить команда Goal Boosters. Ну для них це лише другий фол. Немає стінки, як не дивно, від Goal Boosters. Це можна скористатися. Зайць пробиває, але все ж таки влучає гравця команди Goal Boosters. Хороший Бульбін пробивав. Кутовий. Перехоплення. Аут для Goal Boosters. Не проходить передача в центр. Зайць перехоплює м'яч. Є підтримка з лівої справи, вирішує пробити Павел. А, по-моєму, не можна так робити. Другий раз голкіпер повернули м'яч, і це вільний удар. І як швидко розіграли, але по свистку треба. Це взяття воріт не зараховується. Дністровський зараз буде наносити постріли, швидше за все. Є удар, але немає голу. Заяць на голкіпера. Йому повертається м'яч. 4-3 атака. Прибирає непогано. Простріли не встигає. Він переправити цей м'яч у порожні ворота. Пробиває і знову не встигає. Але на цей раз вже Дністровський. Два таких дуже небезпечних моменти щойно було у команди Делойт. Але рахунок на табло залишається 1-1. Вище воріт. Взяв ігру під контроль останнім часом колектив Deloitte і майже весь час проводить на чужій половині поля, з м'ячем чи без. А ось зараз прикра помилка може коштувати дуже дорого їм. Двох прибрав непогано і є удар, але заблокований він від Ренесяна Давида. Ось Deloitte. Перепрошую, Goal Boosters. З м'ячем.
Та шестой. І шостий командний фол для команди Deloitte. І це 10-метровий для Goalboosters. І непогана нагода вийти вперед в цій зустрічі на 15-й хвилині. Є удар і прямо по центру. А це вже в третій командний фол з боку Goalboosters. Вже 9 командних фолів на дві команди. В першому таймі назбиралося. Йоб твою мать, блядь! Задай в ноги, блядь! Не вперед! Прикра втрата м'яча, але одразу він повертається до колективу Deloitte через невірно введений аут. Непогано скидання на Дністровського. Є ще один пас і забиває на 16-й хвилині зустріч з передачі Дністровського Віталія. Бульбін Олександр оформлює дубль у цій зустрічі і виводить свою команду вперед вдруге в цій зустрічі. Тепер треба не пропустити хлопцям до перерви. Чи справляться вони з цим? Є зліва підтримка. Ну, треба було або бити, або точніше видавати цю передачу, а так не туди, не туди. І непогано в підкаті Бульбін відпрацьовує в обороні. Все встигає Олександр. І голи забивати, і обороні допомагати. І ось зараз на м'ячі бути першим. І фол заробити, і навіть жовту картку на 17-й хвилині зустрічі заробити для супротивника. Четвертий фол. А кому жовте? Ваша фамилия, скажите, пожалуйста. Хаялі заробляє жовту картку на 17-й хвилині зустрічі. І це четвертий командний фол для Goalboosters. Ну, блядь, Олег! А зараз прикра помилка. Може коштувати. Буде удар і буде гол від скрипки Максима. Вже другий в цій зустрічі на 17-й хвилині. Ось так, друзі. Знову лише хвилина знадобилася команді Goalboosters, аби рівновагу на... Все правильно. Аби рівновагу на футбольному полі відновити. І одразу Goalboosters заробляє 5-й командний фол. Насичена в нас гра на фоли. Як ми бачимо, друзі, вже 11 з обох сторін. І вже наступний фол для Goalboosters теж буде пробиватися. Але... До цього моменту тільки один удар з 10 метрів ми побачили. Чи побачимо ще за останні 2 хвилини першого тайму? Ну, мені здається, що скоріше так, ніж ні. Непогана передача перед Бульбін. Бульбін робить рахунок 3-2. Вже награна зв'язка між Дністровським та Бульбіним Олександром приводить до чергового взяття воріт команди Goalboosters і до третього забитого м'яча для Deloitte в цій зустрічі. Хет-трік оформлює Бульбін Олександр. Ключовий гравець для Deloitte в цій зустрічі. Yeah.
Непогано далі Заяць приймає м'яч, але закидання невлучне. Вперед, але тут лише, знову ж таки, Бульбін Олександр. Не було фолом, здається, спеціально намагався його заробити Олександр, розуміючи прекрасно, що це буде шостий для команди Goalboosters. Зараз є удар, але в руках у голкіпера м'яч. Бач, намагаються акуратніше гравці грати, розуміючи, що вже не можуть, не мають права вони на фол без покарання. Непогано поміж ніг, але все ж таки м'яч Дилет перехопив. Але не надовго. Перехоплення і 10-15 секунд до закінчення, довершення першого тайму. Можливо, останній шанс для Goalboosters в цьому таймі рахунок зрівняти, як рятує порожні ворота. Гравець Goalboosters і на цьому. Друзі, розпочинається другий тайм зустрічі Ліги Сільвер між колективами. Можна було 11 насобирати, коли там. Між колективами Goalboosters та Deloitte. Рахунок після перерви 2-3 на користь чорно-білого колективу. Непогано і є взяття воріт з передачі. Друзі, вже втретє за цю гру. Зв'язка Нестровського Віталія та Бульбіна Олександра. Причому ж в тій самій послідовності приводить до взяття воріт. Віталій має 3 асисти, а Бульбін Олександр 4 м'яча, 3 з яких він забив саме після передач Дністровського Віталія. Ось така надрезультативна зв'язка є в команді Deloitte, яка і робить перевагу в цій зустрічі. Ще один удар, але на цей раз голкіпер на місці. Продовжується наступ колективу Deloitte. Не вдається задати акцентованого удару, і це може бути контрвипад для Goalboosters, але ні. Аут. Спроба Goalboosters розпочати свою атаку. В'язка боротьба, внаслідок якої Deloitte фолить. Давид знає, до свісточка і все. Є вільний гравець на правому фланзі, але передача до нього не доходить. Вперед. Є відключення Дністровського. Друзі, якби знову забили, але вже на цей раз передача йшла не на Олександра, а на Кризького Олега. Головою вперед. Перепрошую, на Вичишина Олексія, звісно. Дністровський скидає і є удар воротам, але вище.
Без фолу входить на цей раз. І кутовий для Goal Boosters. Фол. Другий для Deloitte. Що вигадують хлопці з Goal Boosters? Зараз побачимо. Скидка. Удар, але захисник його перериває. Є, є, 2 в 1 вихід. Дністровський скидає праворуч. Йому повертається м'яч, але відлітає повз ворота. Треба, звісно, реалізовувати такі моменти, але Дністровський звик асистувати в цій грі. Голів він ще не забивав. Йому зручніше віддавати, ніж забивати. Принаймні сьогодні. Непоганий задум, але не проходить. Остання передача. Ну це зовсім не зрозуміло мені було. Але м'яч вони собі повернули. Проте недовго. Дністровський з м'ячем. Один один виграти не вдалося, але м'яч для команди залишився. Дністровський закидає вперед, можна йому повернути. А так теж непогано прибрав суперника Заяць і пробив. Неплохо. Перший фол. Ну, прикольно. Друзі, поновлюється на зустріч між колективами Goal Boosters та Deloitte. Оплошений фол! Набіть, так! Оплошений фол! Пацани, не фалім, уже три! Рахунок на 27-й хвилині зустрічі 4-2 на користь колективу Deloitte. Розібрався із двома зараз опонентами. Ренесан Давид. І є удар здалеку. Є Дністровський. Сам прибирає, буде бити. Повз ворота, але непогано. І знову Давид розбирається з опонентами. На цей раз двох здалося також пройти, але після цього передача все-таки, ну, це
Це жовта картка, однозначно, друзі. Однозначно. Однозначно жовта картка, але не червона. На 28-й хвилині зустрічі. Дай Ранасяна Давида. І це четвертий фол для Делойту. Ну навіщо так багато фолити, що в першому, що в другому таймі, я не розумію. От знову. Так, я поставив тобі, що четвертий. Оранжев? Ви хоч аут дайте правильно. Я поставив чорний. Чорний аут. Поставив? Так, поставив. Второй, ще один фол був. 4 было, 5 было. Нет, 5 было. Два раза был фол. Правильно? Правильно? Тебя, давайте внимательнее как-то. Так ось, що в першому, що в другому таймі занадто багато фолів від обох команд, особливо від Deloitte. Але проте лише один. Але один 10-метровий був в цій зустрічі. Вставай. Притримав за футболку ззаду гравця Deloitte опонент, але без порушення правил, на думку арбітра. Счет 4-2, фолов 4-2-4. Синхронні показники у нас, друзі, в другому таймі, як по голам, так і по фолам. 4 голи має Deloitte, і стільки ж фолів він заробив. І цифра 2 напроти забитих голів та фолів у колективу Goal Boosters. Є удар кутовий. Ще один кутовий. І непогано головою замикав цю передачу, але повз ворота. Праворуч. Буде удар від Дністровського. Є удар, але кіпер знову на місці. А ось зараз, не на місці. І на 30-й хвилині зустрічі Дністровський Віталій показує, що він в цій зустрічі може не тільки асистувати, але й забивати м'ячі власноручно. Так, за 9 з лишнім хвилин до завершення матчу. І зараз непогано можна 2 в 2 виходити. І повертає Дністровський. Ну, якби Дністровський не повернув, це був би не Дністровський. І на 31-й хвилині матчу з передачі Віталія. Гол забиває. Третій забив? Плюс. Заяць Павел забиває 6-й гол для своєї команди. А зараз вже і 7-й. І фол відложений туди. Ні тому, ні де. Було вже 5 фолов, як вони не стали чи? П'ятий фол поставив. Хто там забив? Хто забив? 15-й пас, 16-й. Забив 16-й, 15-й пас. І вже розгромна перевага команди Deloitte над цим опонентом. Небезпечно. 7-2 стає рахунок. Ну, посипався, так. Да. Посипався Goal Boosters. Не витримали хлопці такого натиску і пропустили вже 7 м'ячів. Удар
небезпечно, кутовий. І за 8 хвилин до завершення поєдинку. 5 м'ячів треба відігравати Голбустерс, але, чесно кажучи, я не вірю в те, що вони це зроблять. Ну, подивимося, можливо, я помиляюся. Перехоплення. І аут для Делойт. Чорний. У тих два. Не проходить закидання, але м'яч залишається у Голбустерс. Одразу забирають його собі гравці Deloitte. Скидання, але гострий кут, правильна скидка, але задовго часу було змарновано до удару і відворіт. Непогано прибрав, але другого не зумів. І це третій командний фол для Голбустерс. Розпочинається атаку Deloitte. По правому флангу Дністровський втрачає м'яч. Але одразу його Деласею повертає. Подивіться, 3 в 2. Атака є ліворуч, да, туди йде пас, і є удар, але повз ворот. Закидання вперед і аут. Дністровський з м'ячем. Є забігання в ліворуч, але передача йде на інший фланг. Удар здалеку. Відворіт. Ну, з командними зусиллями Deloitte відбирає біля чужого штрафного майданчика м'яч. Роздалеку повз ворота. Давай, давай, ну ти ж здесь должен міняти. Непогано ліворуч, але праворуч, але там перехоплено. Ребята, вещи! І ось вихід 2 в 1. Ну, треба саме вирішити долю епізоду. Пробиває Мурбін Олександр і заробляє кутовий для своєї команди. Скидання назад. Ліворуч Дністровський. Скине? Скидав, але не доскидав. І вихід 1 на 1. І голкіпер на місці. А зараз не навіщо. Навіщо це, пожалуйста, не той рахунок. Зараз не та... Ті обставини на футбольному полі, аби отак от пафосно пробивати. Ліворуч, непогано, праворуч. І на 37-й хвилині матчу з передачі Кариського Олега. Третій забіла. Бульбін Олександр оформлює пентатрик у цій зустрічі. Вже 5 м'ячів на його рахунку. Неймовірна статистика. І ці 5 голів роблять
Рахунок 8-3 разом з голами Дністровського, Зайця та Корейського. 3 хвилини до завершення матчу, друзі. Вичишин. І з обох сторін є підтримка, і лише один захисник проти майже всієї команди Deloitte, але голу нема. Нема зовсім ніякої гри у Голбустерс в обороні. Все, що хочуть, роблять там. Гравці в чорно-білій формі. Ну і це фол. Шостий командний фол для команди Deloitte. І навіщо при такій перевазі у рахунку так багато фолити, я не розумію. Десятиметровий для Голбустерс. Удар і є гол. Є гол на 39-й хвилині зустрічі. Ренесян Довид робить рахунок 3-8. Що, дві стали, рядна? Дві стали? Півтори минути. Дві ігри осталось. Дві. Я, блядь, все в футболці приїхав. Нормально? Кутовий для Deloitte. Є удар, але вище воріт. І фол вже 7-й для команди Deloitte. І знову 10-метровий. Ну, хоча б так, може, забиє. Осталось 30 секунд. І знову Ренесян Довид виконує цей удар, але на цей раз кіпер Deloitte парирує цей удар. В той самий кут пробивав Давид, і голкіпер на цей раз з м'ячем цим справився. І знову 2-1 виходять, але завершується, друзі, матч між колективами Голбустерс та Deloitte із рахунком 3-8.